Як саме будуть працювати школи після осінніх канікул та за якою програмою, визначатимуть, власне, керівники навчальних закладів, повідомили у Міністерстві освіти та науки України. Це буде стосуватися тільки тих шкіл, в яких працювали виборчі дільниці. Як саме організують процес навчання, достеменно невідомо. В регіоні будуть дивитися на епідемічний стан перед відкриттям шкіл та садочків. МОЗ рекомендує школам в червоних зонах і після канікул продовжити навчання онлайн.